600 квадратних метрів у полум'ї. 18 вересня на набережні Перемоги горіла двоповерхова причальна споруда. За попередніми даними, пожежа почалася близько 15-ї години в дебракадері, який частково знаходився на березі річки і тривалий час не використовувався. Для ліквідації вогню залучили 30 рятувальників та 6 одиниць техніки. За годину стихію вгамували. Загиблих і постраждалих немає. Будівля повністю дерев'яна, палала майже повністю. О 16:15 було проведено локалізацію, о 16:31 – ліквідація пожежі.